Руйнівний льодохід та паводок. Саме з цих стихійних явищ розпочався минулий рік у жителів сіл Кольчино та Шелестово. Тоді залізобетонна дамба зупинила рух льодових брил, що і стало причиною підтоплення будинків та угідь. Три роки назад тут побудована залізобетонна дамба. І так сталося 2 лютого минулого року під час льодоходу. Дана дамба застопорила льод, що призвело до підтоплення багатьох дворогосподарств Нижнього Шелестова. Пан Микола розповідає, тоді льодохід приборкували спільними силами. Водне господарство, військові 128-ї бригади, рятувальники одразу ж почали шукати шляхи вирішення проблеми, щоб уберегти селян від стихійного лиха у наступні роки. Ми зверталися, виїжджали тут комісійно, зробити експертизу даної дамби, але коли ми звернулися в Інститут водного господарства і меліорації київський, то ціна даного питання від 75 до 85 тисяч – їхня комерційна пропозиція, і платити нам за ніщо нема резону. Кольчинський селищний голова каже, перейматися питаннями благоустрою дамби повинно ММКП «Мукачів водоканал», адже берегоукріплення знаходиться саме у їх власності. Директор Мукачівського водоканалу Федерняк Ігор Дмитрович, з яким ми тісно співпрацюємо, я не хочу сказати, що він не реагує на наші запроси, коли відкрити шлюзи, коли підняти, але шлюзи на сьогоднішній день в такому стані, що для того, щоб їх підняти, то потрібен або екскаватор, або кран, ніяких механізмів нема. Поки що йде суперечка між Кольчинською селищною радою та Мукачів водоканалом, хто має розчистити, за які гроші розчистити, щоб знову не чекати слідуючого льодоходу. Пан Микола сподівається, що це питання буде винесено на розгляд найближчої сесії Мукачівської міської ради, і всі міри задля уникнення біди також будуть прийняті.